Володимир Зеленський представив колективу Міністерства внутрішніх справ нового очільника Ігоря Клименка. Президент України відмітив його високий професіоналізм. Також зазначив, що одним із найголовніших завдань новопризначеного очільника міністерства є довіра і повага з боку суспільства і працівників усіх структур відомства. Це відповідальний керівник, він обізнаний з усіма аспектами та напрямками роботи Міністерства внутрішніх справ, знає, як і що зараз. Саме зараз це важливо, потрібно робити, щоб Національна поліція, Нацгвардія, ДСНС, Державна прикордонна служба, міграційна служба, увесь колектив, в цілому Міністерство внутрішніх справ продовжували ефективно працювати і виборювати наші державні перемоги.